символ, символ України. Від хвороб допомагаємо. Де хворіємо? Я даю тобі 45 гривень вдячі і вибираю тобі найкрасивішу записку. Ви знаєте, що перша неділя жовтня – це свято педагогічних працівників. В цьому році, на жаль, воно дуже сумне. І ми вирішили, що ми не будемо відзначати, як завжди, урочисто, а проведемо такий освітянський ярмарок, де в ролі продавців будуть виступати наші вчителі. Вони самі ініціювали такий захід. Чоловік 30 сьогодні працюють у ролі продавців, поміняли сьогодні свої вчительські навички на навички продавця сьогодні. Запіканка 15. Давайте. Це дуже смачно, це власне приготування, це не то, що там щось. От попробую лише відгук. Це ще теж смачне. Ми вирішили з колективом об'єднатися для того, щоб допомогти нашим бійцям, нашим славетним ЗСУ перемогти і наблизити перемогу. Дещо ми готували самі. Це купила, тому що на все вчителів, на жаль, часу не вистачає, тому в нас частина замовлена, частина куплена, частина власноруч приготовлена, частина вирощена власноруч. Купила рогалики, замберіг, за 10 купила цей тортик. Мені дуже подобається цей ярмарок. Я за, щоб ми робили цей ярмарок дуже часто. Купив один лимонад, дві шарлотки, купив ще варення. Продаємо сьогодні власну випічку, пиріжки з саду-городу, яблука, моркву, пиріжки з яблуками з власного саду. Ціна пиріжка 10 гривень, мені здається, це доступно. Сьогодні на ярмарку придбала для діток ось таке варення, тому що в нас часто проходять отакі заходи, що будуть стосуватися здоров'я. Тому ми часто п'ємо чаї, тому закупила варення для своїх діток з класу. Я вив'язала м'яких іграшок, таких медведиків, так, і робила брошки в патріотичному стилі. На жаль, вже їх немає, вже розкупили. І маю ще до продажу пальто. Такого сама шила і хочу його продати. Файне таке пальтішко, правда? Певне, буду купувати. Пошиття таке ні в кого немає.